Що ж, повернулись до студії і вже обіцяні гості, яких ми чекали, дочекалися. Софія Дубова, організатор фестивалю «Чисто Фест-16» та Олена Карпухіна, помічник організатора. Доброго ранку. Доброго ранку, раді вітати. Раді вітати. Про чистоту будемо говорити. Да? Намічається дуже скоро у нас такий фестиваль «Чисто Фест». Я думаю, що всі здогадалися, що мова буде йти про прибирання. Хотілося б подробиці. Вам слово. Добрий день, спасибо за приглашение. Хотела бы немножко подробнее рассказать. 23 числа, это в эту субботу, которая уже будет, в 10 утра вся Украина, даже весь Николаев выходит на такой субботник, убирает все территории по Николаеву, это больше 20 локаций. Центральная это будет яхт-клуб и как бы, намыв, береговая зона, потому что самые такие загрязненные части, их будет убирать. Потом, когда все активисты, все жители нашего города, которые вышли или не вышли на данный субботник, идут на фестиваль, он начнется в час дня, и наслаждаться будет выставками, мастер-классами, концертами и как бы все, что будет. Це, наскільки я знаю, ось цей ваш захід, так, «Чисто Фест», це буде якби частиною всеукраїнської акції, так, «Зробимо Україну чистою». Це вона... Да, правильно, потому что вся эта акция «Зробимо Україну чистою» делится на дві части. Основна часть — это именно уборки, и вторая часть — это фестиваль, когда все устали, все наработались и идут отдыхать вместе с семьями, с детьми, с своими бабушками, родителями и так далее, чтобы как бы отдохнуть, понять, что действительно то, что они сейчас убрали, и там будут читать на плакатах, почему это полезно, для чего это, почему это важно и так далее. А ви виступаєте організаторами, тобто від самого такого, від А до Я, да? Все організуєте, 20 локацій, хотілося б ще більш деталі, що це за локації і по яким критеріям вони обирались. Напевно, найбрудніші нашого міста, чи як? Да, самый грязный, как мы посчитали, за эту как бы всю локацию по уборкам отвечает Богдан Кошмал. Вот он решил, и команда, скажем так, что вот самые такие загрязненные большие территории, а также все предприятия, учебные заведения, которые согласились участвовать в этой акции, выбрали себе какую-то конкретную точку, локацию, идут ее убирать. То есть какие-то общественные организации, также молодежные, идут там убирать, как бы тоже. Так, а ось це така всеукраїнська акція, є у вас якась інформація інша, і скільки взагалі міст долучилося ще до цього, цієї акції, чи багато міст, чи можливо всі міста, і як це? Чи є той, хто не буде? Так, долучилися всі міста, всі міста України, навіть как бы, не тільки обласні центри, типу Николаїв, Херсон і так далі, а навіть Вознесенск, Первомайськ і так далі, якісь населені пункти, типу села, поселки городського типу, теж прийняли активне участь в цих уборках. А є, можливо, у вас якісь, ну, тобто це якась реєстрація, чи просто кожен бажаючий може прийти, взяти у руки мітлу і там почати прибирати? Кожен бажаючий кожен може прийти, да. Може зі своїм пакетом, може вже пакет отримати на точці убору і допомогти убрати, зробити чище город. Але ще, думаю, не обов'язково, що було 20 локацій. Хто захоче, взяв там граблі і пішов працювати. Вот, да? Да, вот, наприклад, як ми, возле Аляутського моста, ми зібралися з кумов'ями, з дітьми, убрали, нарисували плакат, повесили його. Тобто, вот так, у нас було 10 чоловік, але ми старательно убрали все. Які взагалі ваші очікування? Багато миколаївців, як гадаєте? Да, дуже багато миколаївців. Уже больше 8 тысяч по Николаеву известных, активных, кто хочет. И 17 примерно тысяч было на прошлой неделе, которые из области согласились этому участвовать. Ну, естественно, это как бы грубая цифра, потому что есть люди, которые в последний момент захотели, пришли, убрали, помогли и участвовали. Ну так, так плаваючи, да? Хтось думає, а, піду, долучусь. До речі, інвентар брати з собою? Чи ви будете якийсь представляти? От як в цьому випадку? Наприклад, той, хто далеко їде, може йому незручно буде там взяти віник з собою? В некоторых местах будет ЖКХ предоставлять инвентарь, грабли и все остальное. А у кого есть возможность взять свои, они берут свои и идут помогать. Поэтому как бы 20 локаций — это грубая цифра тоже, потому что кто захочет, там, где идет и убирает. Просто уже больше 20 известных локаций, которые нанесены на карту. Есть карта всеукраинская, и каждая локация отмечена. То есть каждый человек смотрит, о, мне это ближе, и я пойду там поубираю.
А я... може зробити свою власну. Да. Да, може навіть біля дому. Хтось нарешті згодиться поприбирати все. Так, ось ви казали, що ЖКХ надасть деякий інвентар. Як взагалі місцева влада підтримує такі ваші ініціативи? Да, це проходить при підтримці на всеукраїнському рівні самих різних міністерств. Марини Порошенко, а на, скажімо, Миколаївському рівні. І Олександр Федорович нас підтримує. І, як би, ну... Все підтримують чистоту в місті, проявляють ініціативу, що ми з вами. От мені цікаво, Олександр Федорович долучиться до прибирання чи ні в суботу? Нема у вас інформації? Не знаю. Можливо, зробить сюрприз. Нагряне, та треба долучити. Дивіться, ця акція «Всеукраїнська, зробимо Україну чистою», вона має якісь часові рамки? Це єдиноразова чи після Великдня знову буде якесь прибирання? Адже всі повиходять, да, маївки, там, пікніки на природі, і думаю, що теж буде що прибирати. Как бы данное мероприятие организует всеукраинская организация Let's Do It Ukraine, зробимо Україну чистіше. И поэтому она проводит это раз в год. Ну, как бы никто не запрещает намусорить, а потом пойти за собой убрать или еще за кем-то. Вот, как бы, но официально она проводится раз в год, она уже организовывается не первый год, то есть это уже на слуху у всех акция, которые люди знают, все, я там, в этом календаре себе ничего не намечаю, я иду убирать Украину. Угу. Давайте трішечки підсумуємо. Прибираємо з 10-ї години до котрої? А пока ні сили не ісякнуть, или все не уберется. Потім розважальна програма, потім куди переходимо, да, що це буде за фест, да. Більш деталі. Де, то... Радянську переходимо. Соборно. Вже соборно. Да. Ну, може, хто не знає, що вона собора, да. Радянська. В Каштановому сквері. В Каштановому сквері буде концерт, а на самій вулиці будуть виставки, мастер-класи. Для діток буде еколенд, там, де будуть замки різні. Будуть різні мастер-класи для діток, щоб їм теж було цікаво, і вони узнали, що екологія є така наука, і долучати їх, показувати їм, як можна жити. Да, с самого детства, чтобы вы не понимали, что чистота нашего города и вообще чистота везде, это очень важно, чтобы не замусоривать нашу страну, наш город, что им потом в этом жить. Ну, це, мені здається, той самий випадок, коли поєднуємо приємне з корисним, да, і поприбираємо, і діток залучимо. Ну, все одразу. Угу. Даже концерт потом будет, то есть для молодежи, потому что сейчас до 4 у нас будет выступать студенты Николаевского музыкального училища, другие активисты, которые имеют талант там петь, выступать и так далее. А потом 4 часов рок-хата нам помогает, она организует рок-концерт для как бы молодежи. Тобто для всіх слоїв населення, да? для будь-якого категорії. Для всіх. Да, нас підтримують дуже багато теж всяких організацій. Хлібзавод теж виразив свою підтримку, що він теж підтримує дану тематику. І как бы, спасибо вам большое, теж согласився нас підтримати. Ну що ж, так, дякуємо і вам. Головне і прийти і поприбирати тепер. Так, ми обов'язку постараємо з Іриною також побувати. Долучитися. Долучитися. Отож, 23 квітня справжній фестиваль в нашому місті. Поєднуємо приємне з корисним. Дякуємо вам. Такі жінки, бачиш, хто організатор таких справ? Жінки. От придумали, зорганізували. Добре, Софія Дубова, організатор фестивалю «Чисто Фест 16» в місті Миколаєві та Олена Карпухіна були в наших гостях. Гарного вам продовження дня і гарного вам прибирання в суботу. Всього найкращого. Ми долучимося обов'язково. Дякуємо.